Хтось п'ятницю, як ми вже казали на початку ефіру, купує собі нові якісь гаджети, якісь речі, якось себе радує, тому що вже ось вони вихідні, не дочекалися і зробили собі п'ятницю вже свято. А хтось вирішує змінити, наприклад, інтер'єр в будинку. І саме сьогодні ми про це будемо говорити. Сьогодні в нашій ранковій студії до нас завітав наш гість Євген Фіалковський, дизайнер інтер'єру. І ми поговоримо про те, що якщо вам щось набридло, то вже можна міняти. То вже час міняти. Так. А як це зробити економно? І, можливо, якісь такі секретики нам зараз розкажуть і відкриють. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми раді, що ви завітали до нашої ранкової студії. Євген, от бачите, ми якби зустрічаємося в такій сонячній яскравій студії, а потім повертаємося в свої домівки, і інколи ось нам набридає умовно те, що, ну, там, те, що ти там бачиш. Да, ти заходиш просто, і у тебе реально депресія починається. Хочеться зробити щось по-інакшому, щось переінакшити. От з чого, на твою думку, варто почати спочатку? Ну, скажімо так, я б рекомендував, якщо, ну, так як ви кажете, ви приходите додому і вам вже там все набридло, то, ну, я так розумію, що в приміщенні або давно не робився ремонт, або якщо він робився, то, ну, там взагалі там не було коштів, і ви там покрасили там, ну, умовно, білою там чи чорною фарбою стіни і більш нічого не робили. А для того, щоб щось змінити в своєму інтер'єрі, ну, я б порадив би, по-перше, підібрати для себе, да, якісь картинки, аналоги того, що вам в принципі подобається у житті. Ну, а вже потім, скажімо так, розбиратися, де взяти кошти там або час на те, щоб реалізувати ось ці якісь там ідеї, задумки, своє бачення. І, ну, тобто, в такому шляху можна рухатись. Жень, зараз, тут є один такий момент, от ти сказав саме про білу фарбу. Ну, одні кажуть, що біла фарба, вона заспокоює. Тобто, коли ти заходиш, в тебе біла квартира, і тобі наче спокійно стає. Це правда чи ні? Це правда. Це нейтральний колір, який, в принципі, він, ну, на психологію не впливає так, як дуже яскраві кольори, там, наприклад, якийсь червоний або насичений синій. Це непогані кольори, але вони будуть виглядати добре, якщо вони будуть невеличкими акцентами в інтер'єрі. Якщо це, ну, скажімо так, білий колір в інтер'єрі, я сказав умовно білі, там білі стіни. Зараз це, ну, досить популярний мінімалізм. Так? Мінімалізм, да, він, в принципі, підходить до будь-яких інтер'єрів. Це можуть бути і класичні інтер'єри, і мінімалістичні. Дуже підходить для сучасних інтер'єрів, але його треба чимось розбавляти. Він, це може бути навіть чорно-білий інтер'єр, в якому там основна маса – це білий колір, і якісь там декори, якісь вкраплення, акценти чорного, там можуть навіть червоного, синього. Це вже залежить від того, які у вас особисті вподобання, тобто десь приблизно так. А ще ось цікавий момент. Раніше, пам'ятаю, всі купували шпалери і саме ними прикрашали свої стіни. На сьогоднішній день я бачу більше, що це просто якесь фарбування стін. Це так дійсно зараз відбувається? Так, це дійсно так, але треба розуміти, що, ну, фарбування – це дуже ювелірна робота і, ну, на жаль, не всі майстри до цього відносяться сумлінно. І треба використовувати деякі технології там для того, щоб можна було пофарбувати гарно стіни, щоб вони гарно виглядали. Але це не буде дешевше, ніж шпалери, тому що там технологічний процес, він якби тягне той самий бюджет. Якщо, ну, шпалери зараз також клеять, але це більше як якісь декори, тобто там виділити трошки якийсь шматочок на стіні. Ну і, в принципі, ну, якщо це дешеві шпалери, то їх краще не клеїти, краще дійсно пофарбувати просто стіну і повішати якусь гарну картинку або декорчик. Ну, це такі, мабуть, сучасні тенденції. Жень, а хочеться уточнити у тебе також з приводу освітлення, тому що у нас, от, наприклад, якщо ми ввечері залишаємося в офісі працювати, у нас таке, знаєш, біле насичене освітлення, і я підібрав таке ж освітлення вдома. І я розумію, що от не відпочиваю в принципі, знаєш, от очі якось не переключаються. От на твій погляд, яке повинно бути освітлення вдома?
Дивіться, от в мене є, ну, з моїх замовників, да, більша частина, от вона, їм подобається більш таке тепле, ближче до сонячного, да, то такого навіть вечірнього сонця, от освітлення, це, ну, якщо хто розуміє, це 4000 кельвінів мають бути лампочки. Або нижче, там, 3,5, наприклад, воно дає такий, ну, приємний теплий колір, і, ну, з таким кольором дуже, дуже комфортно. Ніколи нікому не раджу от використовувати, так як ви кажете, да, що в офісі от біле освітлення, і, ну, приходиш додому і також біле, да, і, ну, ти відчуваєш себе наче на роботі. Ну, можливо, при ньому там краще працювати, краще себе тримати у тонусі, але, ну, у квартирі краще було б щось таке тепліше. Ну, і, в принципі, зараз дуже багато освітлювальних приборів, які регулюють температуру освітлення. Тому, в принципі, якщо ви виберете для себе таке освітлення, це, в принципі, взагалі дуже великий плюс. А на твою думку, чи має сенс, наприклад, вдома, якщо немає ось цих дімерів, які регулюють, можливо, просто якось розділити по зонам, наприклад, на кухні зробити біле світло, а в кімнаті, вже там, де спальня, можливо, зробити якесь тепло. Тут, як ти думаєш, на твою думку, як правильно ось так розмежувати? Ну, дивіться, коли розробляється інтер'єр, от в цілому, да, якщо це там квартира не однокімнатна, двокімнатна, трикімнатна і більше, то, ну, має бути якась єдина концепція. І, ну, я б, мабуть, так як професіонал би не робив би. От якщо у вас є дімір, да, то ви, так, в принципі, можете собі світлові сценарії такі задавати. Якщо ні, ну, я не бачу сенсу робити у всій квартирі різне. Воно може там відрізнятися, наприклад, від 3 до 4,5 тисяч кельвінів ви можете собі підібрати, але якщо це буде вище 4,5, наприклад, 6, це таке вже офісне освітлення, ну, воно буде, це такий виникати дисонанс, ви там, ну, з однієї кімнати в другу переходите, це ж у вас не атракціон якийсь, а квартира для життя. Угу. А ось взагалі також цікаво, знаєте, дуже багато зараз маленьких квартир, особливо якщо це квартира, яка студія, і хочеться візуально збільшити простір. Чи це можливо, за рахунок чого? Ну, дивіться, простір збільшується за рахунок, як правило, кольору. А який кольор? Ну, от саме такий оптимальний, це все-таки білий колір. Ага. Або відтінки, в принципі, всіх кольорів, або, ну, вони мають бути, ну, якщо так можна сказати, ніжні, да, пастельні, пастельні тони, вони розширюють простір. Це саме для маленьких приміщень. От, якщо це великі площі, там можна пофарбувати всі стіни і потолок в чорний, і буде виглядати круто і просторо. В маленьких приміщеннях, ну, на жаль, воно трошечки по-іншому виглядає і буде трошечки давити. Але ж все-таки також дуже багато залежить від освітлення. Взагалі інтер'єр не можна прив'язати тільки до одного кольору, треба враховувати освітлення, як воно, де, скажімо так, встановлені ці лампочки, як вони світять, яким кольором, і там, яке у вас вікно, велике чи маленьке. Від цього також треба відштовхуватись. Ну і, в принципі, саме такий цікавий прийом для того, щоб розширити простір, це якісь глянцеві поверхні. Ну, банально зеркало, да, можна десь там, наприклад, вставочки якісь зробити, або це може бути скло глянцеве, воно також буде давати якийсь додатковий такий об'єм. І такі прийоми можна використовувати. Жень, ну і є також ще одна, напевно, з найрозповсюдженіших помилок, коли люди роблять якийсь ремонт, вони, як правило, якусь одну зону просто захламляють. Оце я зараз маю на увазі маленьку кухню. От можна, от у тебе, на твою думку, як правильніше все ж таки, якщо маленька площа, зробити так, щоб було і красиво, і от не було занадто багатого нагромадження? Ну, нагромадження, що ви маєте на увазі? Багато меблів поставлено? Так, коли ставлять занадто багато меблів. Ну, от я згадую мого товариша, там у нього маленька кухня, і там ти просто ось такий прохід на ту кухню, і стільки ж там простору. Тому що і тут стіна, там, і тут якісь, знаєш, шафи, тут
полудиванчик такий, як колись тут були, і ще стіл. Зрозуміло. Ну, скажімо так, в таких невеличких проєктах ми намагаємось використовувати в своїй практиці верхню частину приміщення. Угу. Ну, от, стандартно у нас десь по квартирам 2,70 висота до стелі. І от для того, щоб от тут не нагороджувати, щоб можна було десь прийти, розвернутися і попрацювати на цій кухні, собі щось приготувати, от можна зробити верхні ряди шафок до стелі. Ну і використовувати їх таким чином, щоб туди оцей весь хлам, який, скажімо так, не використовується кожен день. Тобто ми так відкрили там верхні шухлядки, ми туди його чик-чик-чик, там раз в тиждень, якщо нам треба, ми підставили табуреточку, достали. Ну, це, мабуть... Недієвіше так. Так, да, тому що, в принципі, ну, в маленькій квартирі, ну, куди ти ще його засунеш, поставиш і... Використовуємо те, що зазвичай не використовується. А ще ось таке, ви знаєте, є старі меблі, які дуже часто перероблюють як на нові, або чимось оббувають, або чимось обклеюють. Ну, це я раніше бачила, такі, знаєте, лайфхаки в Фейсбуці, там згадали, або ще в Інстаграмі. Чи популярно це зараз? Наприклад, якщо стара шафа, як її можна відновити? Чи може, наприклад, людина, ну, мовно кажучи, взяти звичайну фарбу і пофарбувати? Чи це особливий процес і потрібні там спеціальні якісь техніки? Ну, я б не радив самому брати і фарбувати. Ну, тобто, ви можете поекспериментувати. Я колись цим також займався, там експериментував. Треба трошки розумітись на технології. Ну, як мінімум, почитати інструкції, да, на що можна наносити там ту чи іншу фарбу, там чи потрібні якісь підготовка для цього. Це може зробити, ну, людина, яка хоча б, ну, там, якимсь чином в цьому розбирається хоча б трошки і має якийсь творчий потенціал, тому що, ну, просто взяти там, пофарбувати, ну, ну, чесно, я не знаю, що з цього вийде. Ну, і треба розуміти, які ви меблі хочете реставрувати, що це за меблі. Якщо це дійсно були меблі, які виготовлені для довготривалого використання, там, наприклад, з гарної деревини, там гарна просушка, витримана технологія, такі меблі, ну, варто, мабуть, реставрувати. Mm-hmm. Ну, я б звернувся, звичайно, до реставратора, щоб щось цікаве вийшло. Ну, так можна. Якщо це просто були якісь радянські тумбочки, ну, там, з невідомо якого ДСП і... Вони можуть навіть нашкодити здоров'ю, тому що там ці всі формальдегіди, які там є, вони там через там 10 років, 15, вони можуть, ну, негативно впливати на здоров'я, тому, ну, такі меблі я б не радив би реставрувати, використовувати. Дивіться, ще цікаво, все ж таки, коли люди приходять до того моменту, що їм потрібно щось відновити в своєму інтер'єрі, або, можливо, це нова квартира і потрібно продумати цей план, от як все ж таки знайти свого спеціаліста? Тому що, ну, стилісти вони різні, бачення всіх різне. На що має звертати увагу клієнт і, можливо, які моменти обов'язково мають проговорюватися? Так, це от дуже цікаве питання. От коли люди вибирають собі дизайнера, ну, по-перше, це візуальний фактор, тобто вони переглядають портфоліо, вони дивляться, чи, ну, чи дизайнер робив хоча б один проєкт, який хоча б десь якось нагадує те, що хочеться їм. Да, їхні фантазії, вони там бачать, що от вони, от, ну, там споріднені душі, да, і от він там зараз намалює те, що ми хочемо. Окей, це перший фактор. Це дуже добре, коли так. Ну, і я б радив звертати увагу на професійність дизайнера саме з технічної сторони, саме зі сторони функціональності. Я б радив переглянути якісь креслення до цих проєктів, тому що, ну, дизайн-проєкт, треба розуміти, це не просто картинки. Це не просто картинки, далеко не просто картинки. На жаль, зараз є багато дизайнерів, які малюють дуже класно, дуже класні картинки, але вони не можуть пояснити будівельникам, з чого це зробити, як це зробити. Тобто там, ну, намалювали щось там гарне на потолку, о, круто виглядає. Починаємо там якісь креслення робити, і, ну, людина не розуміє, як це.
Тобто вона там якусь схемку намалювала, а віддає будівельникам, а вони дивляться круглими глазами і кажуть, а як, а, ну, ми ж тут типа, не підвішаємо воно в воздусі, там, ну, наприклад, не буде висіти. Тому ну, от, я б радив звертати увагу не тільки на картинки, але ще й на те, що людина може запропонувати функціонально. І практично, скажімо так. Жень, ну, хочеться на завершення у тебе уточнити один такий момент. От люди звикли дотримуватися якихось модних тенденцій. І от якщо є бажання самому власними силами зробити там ремонт в квартирі, на твою думку, от як би зробити його, щоб було модно? Значить, люди люблять так. Скажу так, кожен собі, в принципі, може зробити крутий інтер'єр. А для цього треба, ну, цьому треба приділяти увагу, тому що, ну, дизайнер, коли працює над проектом, він, ну, витрачає дуже багато часу, він там і фантазія, і мислення, і практика, все це складається. Ви можете, от, чесно сказати, чим простіше ви будете робити для себе ремонт, чим простіше, от, наприклад, тобто мінімалізм? Ну, от білі стіни, да? От ви покрасите білі стіни, і ви можете Фішка, да. Ви можете там перевішувати якісь картини, якісь декори. Тобто на цей фон ви можете зробити все, що завгодно. От вам надоїдає, да, ця картина, ну, ви щось там змінили собі. Якщо ви покрасите в синій колір стіну, то вже, ну, тут уже менше так, цих моментів. І, ну, вибирайте фон, на який можна кожен день собі там повісити постер, картину, тобто, або щось. Жень, виходить так, що зараз найпопулярніше – це саме мінімалізм і функціонал. Ну, функціональність ось ця. Ну, скажімо так, мінімалізм в інтер'єрі такого стилю, як стилю, він так не називається. Це модерн, це сучасний стиль. І в сучасному стилі зараз можна робити все, що завгодно. Ви можете наклеїти в сучасному стилі багети з класики, це вже буде там якесь, ну, щось схоже на арт-деко, повішати будь-який декор, головне, щоб, ну, якщо у вас є смак, там, смак, ну, наприклад, в одежі, то я думаю, що у вас все вийде і в інтер'єрі, і все буде good. Так, ну, ми поговорили про те, що от можна, наприклад, пофарбувати білою фарбою, так? Поговорили про синю, що це не так функціонально виходить. А от які ще кольори можна використовувати, окрім білого та чорного, от які, можливо, універсальні також? Я був в тренді зараз. Ну, я більше дивився на універсальність. От мені здається, що, ну, навіть от він буде, знаєш, це як класика. Ну, от, чому я от приділяю увагу саме білому і чорному? Да? Тому що, ну, ви правильно кажете, це універсальні кольори. І до них можна додати будь-який колір на своє бажання. От в мене клієнти, в кожного є якийсь свій улюблений колір. В когось блакитний, в когось рожевий, в когось, не знаю, коричневий, там, ну, всі. Тобто це вже там якась особиста ізюмінка, да, кожної людини. І якщо ви зробите універсальний фон, то ви зможете все, я б сказав би так. Знаєте, на завершення хотілося б запитати, тому що пари, коли зробили, наприклад, ремонт в новій квартирі, потім такі, так, через 3 роки треба зробити знову ремонт. Хтось каже, через 5, а хтось каже, у нас 10 років стояли, і у вас постоїть. Яка от є все ж таки така схема, що краще оновлювати взагалі ось ремонтні роботи в приміщенні? Чи є якась ось? Ну, дивіться, я б сказав так, що якщо ви зробили ремонт таким чином, що вам через 3 роки його треба оновлювати, то ви зробили поганий ремонт, так. Тому я і кажу про білі стіни. Ці стіни ви там, ну, ви можете цю фарбу перефарбувати в блакитний, і у вас там через 2 роки буде зовсім інший інтер'єр, там повішати якийсь декорчик на стіну, там якусь панель, щось під дерево, і це вже там, ну, буде взагалі супер. Тому, ну, я б радив насамперед робити якісний ремонт, не економити на оздобленні, для того, щоб ви потім мінімальними якимись такими діями могли щось змінити, там буквально от щось довішати. Ага. От я б хотів, щоб всі зрозуміли, дизайн – це декор. Це декор, це меблі, які ви поставите, це освітлення, яке ви повішаєте. Ну, скажімо так, в інтер'єрі одна люстра
може брати на себе всю увагу. От ти заходиш, і от така люстра висить, клас, все, ти вже не дивися, там яка там кухня стоїть, якийсь стіл, якісь стільці, який диван, всі сидять на дивані і дивляться на люстру. Оце класно, це, ну, значить, дизайнер постарався, або ви вибрали класний акцент, це супер. Слухай, ну, хоч не можу у тебе не запитати, як саме у дизайнера, от є бажання останнім часом, знаєш, додати у свій інтер'єр якихось фарб. Перше, що мені спадає на думку, у нас білі стіни, і хочеться, знаєш, застелити підлогу, якось змішати яскраві кольори, і отак от просто ось цю банку з фарбою так от ляпнути на ту стіну, і щоб воно так і залишалося. Ну, це круто, це треба бути сміливою людиною, щоб таке зробити. Тому що я думаю, що, ну, не кожен дизайнер собі так може, ну, таке дозволити. Ну, це вже така, ну... Він художник, він так бачить. Я художник, я так бачу і сам собі дизайн. Так. А ось мені цікаво, просто ми якщо заговорили про ту люстру, от у нас же ж, ну, теж студія, це певний інтер'єр, це ось наша така квартира ранкова, в якій ми кожного ранку з глядачами зустрічаємося. На що тут в першу чергу у вас падає увага? Ну, я звертаю увагу спочатку на декор. Декор, тобто це якась, ну, такий фірмовий, мабуть, стиль, да? він зразу до себе привертає увагу. Ну і, ну, декор. Дивлячись на декор, можна охарактеризувати господаря. Так, звичайно. Так. Супер. Ну що, друзі, Жень, ми тобі дуже дякуємо за цінні поради. Будемо робити ремонти, так би мовити, не на 3 роки, як дехто, а вже на віка. Мене звати Макс Сербін, і на нашому YouTube-каналі «Правда тут» занадто багато корисної інформації, якої ніколи не буває забагато. А мене звати Ангеліна Таран, і ми дякуємо, що ви завжди разом з нами. Повірте, ми стараємося так, щоб кожен відеоролик був корисним саме для вас. Ну, а для цього не забувайте писати у коментарях, що вас цікавить, і обов'язково поставити вподобайку.